Профілактична робота напередодні роковин депортації. Окупаційні силовики вже 2 дні поспіль проводять рейди по будинках кримських татар в Бахчисараї. 15 квітня вони завітали до помешкання лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Про це розповіла його дружина. Дільнична звірила дані її сина Ельдара зі списком, який мала на руках, і повідомила, що він перебуває на обліку як член екстремістської організації. Я считаю, что это было перед 18 маем специальная операция по запугиванию крымских татар, чтобы люди не могли выйти на площадь и высказать свое сочувствие, соболезнование, сострадание своему народу, который был 18 мая в 1944 году депортирован. Упродовж 15 та 16 квітня повідомлення про так звані профілактичні візити надходили і від інших кримських татар, які мешкають в Бахчисараї. Зокрема, окупаційні силовики навідалися до будинку активіста Сейдамета Мустафаєва. Они пришли якобы просто спросить, как я веду свою общественную жизнь. Не хулиган ли я, не судим ли я и так далее. Я рассматриваю все эти визиты ко мне, участковых, всяких оперов и так далее. Я рассматриваю это как давление на меня, на мою личную жизнь, так как я являюсь активистом крымской солидарности.